У Києві з вікна 12-го поверху випав 4-річний хлопчик. Трагедія сталася напередодні. Поки мати була в сусідній кімнаті, дитина залізла на підвіконня та упала разом із москітною сіткою. Це вже не перший такий випадок за останні кілька днів, тож поліція просить батьків уважніше стежити за своїми дітьми та пам'ятати, москітна сітка не може витримати вагу дитини. Загибель хлопчика правоохоронці кваліфікували як нещасний випадок. У зв'язку з тим, що останнім часом почастішали випадки, коли маленькі діти випадають з вікон, головне управління Національної поліції у місті Києві звертається до всіх батьків. Будьте уважні, не залишайте відчиненими вікна навіть на провітрення.